передати мікрофон для вітального слова генерального менеджера компанії Rally Train, компанії організації Дмитру Сердинського. Доброго ранку, Дмитро, будь ласка, традиційно ваше слово очі нашим атлетам, які вже стоять на старті. Доброго ранку, учасникам 8-го візерки фізмарафону! Друзі, сьогодні ми тягнули позначки 8 років. Мужа, ну така, я вже бачу таку руку. Через 2 роки ми будемо святкувати вже 10-ту річницю. Це дуже велике свято, що спільне Євробаченню. То ми вже сьогодні тебе запрошуємо на цю подію. Добре? Також я хочу сказати, дякую місту Києву за розуміння та гостинність значення цієї події для нашого міста Києва. Я хочу подякувати